Від негоди, яка трапилася у Чернігові 8 червня, постраждали два підприємства на вулиці Ушинського. З будівлі колишньої котельні зірвало дах, також впала електроопора, пошкодивши при цьому 4 автомобіля. Про це повідомляє головне управління ДСНС області. Самі рятувальники до ліквідації наслідків цього лиха не залучалися. Підприємці вирішили, що впоруються самостійно. Тим часом чернігівські синоптики повідомляють, що з 9 до 11 червня у нашому місті погода суттєво не зміниться. На неї так само впливатиме тил східного циклону. Ночами можливі невеликі дощі, вдень помірні з грозами. Денна температура триматиметься в межах 20-25 градусів.